Це службовий собака Рік, він шукає тротилу. У вибухотехнічній службі Рік 3 роки, і з ним працює кінолог Володимир Машталер. Службова собака по кличці Рік з пошуку вибухових речовин і зброї та боєприпасів шукає свого роду різні вибухові речовини. При находженні вона здійснює усадку або укладку, тобто сідає або лягає. Вибухотехнік Андрій Гаврилюк одягає захисний костюм. Каже, має знешкодити саморобну вибухівку. На це йому потрібна майже година. Близько 12 кілограм та захисний шолом. Вибухову мережу, мої катушки. Ці саморобні вибухові пристрої – муляжі. Їх виготовив один із працівників, каже заступник начальника вибухотехнічного відділу Віталій Ярошенко. Муляжі вибухівки зберігають у своєму музеї. Це експозиція саморобних вибухових пристроїв різного типу, різної дії. Для того, щоб вам зручніше було, наприклад, саморобний вибуховий пристрій на основі мобільного телефону та нахильного датчика ціль. Тротилова шашка, якась батарейка. При включенні і при отриманні сигналу на телефон – вибух. При нахилі – вибух. У відділі вибухотехнічної служби Нацполіції області працюють 5 вибухотехніків, 2 кінологів та 2 службових собак. Вівчарка та кокер-спаніель, каже очільник цієї структури Ігор Васьків. Він розповідає про випадки, які траплялися під час роботи. Ми транспортували боєприпаси часів війни по польовій дорозі, а нас супроводжував ще на той час екіпаж Державтоінспекції, ще за міліцією. І на узбіччі дороги ми побачили лисенят, які побігли в поле. Ну і ми так вибігли, щоб їх спостерігати. А екіпаж, неправильно зрозумівши наші дії і думаючи, що в нас якась небезпека, що сили чкурнув з місця події. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.